Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють місце знаходження чоловіка, причетного до крадіжки. 30 грудня 2021 року близько 10:30 незнайомець викрав товар з магазину, що в торговому центрі на вулиці Анатолія Живова. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте за номерами 097 049 1738 27 11 70 або на лінію 102.